все время хотел, Вася, у тебя спросить одну вещь. Как у человека, который везде тусуется? Ну, я имею в виду на молодежных мероприятиях. Хорошо, что я такое впечатление произвожу. Спрашивай, конечно. Ну, так вот, слушай меня. А почему диджеи всегда выбирают себе такие странные, а иногда страшные имена? Вот почему бы ими называться, ну, например, Димой Калиденко? Я вот, да, когда диджеила, просто называлась диджей Вася. Да. Или Вася знает кто, вот, например. Ну, действительно, ведь что не имя, то какая-то странность. Например, диджей Полтергейст, или Армагеддон, или диджей Ануфрий. Но я знаю только одного диджея, который называет себя по имени и фамилии. Это диджей Леонид Руденко. О, вот этого я знаю. Кстати, я знаю, что у них есть роман с Ириной Дубцовой. Вот сплетни подтверждать или отрицать не буду. Мы просто спросим у наших журналистов. Співачка Ірина Дубцова травмувалася на одному з новорічних вогників. Зірка настільки поспішала на сцену, що підвернула ногу. Переполох, який у зв'язку з цим піднявся на майданчику, можна зрозуміти. Адже останні кілька тижнів преса все настирніше приписує Ірині вагітність. Особливо після того, як Дубцова разом з коханим діджеєм Леонідом Руденком відвідала жіночу консультацію і поділилася враженнями у власній соцмережі. Женская консультация при поликлинике номер 102. Зашла туда за советом да любовью. Любові співачці і справді не бракує. Про її роман з Леонідом Руденком у голос заговорили на цьогорічній новій хвилі, коли пара представила широкому загалу першу спільну пісню «Вспомінать». Згодом сповнені романтики фото в інстаграмі обох зірок довели, творчі стосунки перейшли в реальне життя. Принаймні всі заяви преси, що між ними піар-роман, пара категорично відкидає. Что пиар-романы не важны, поскольку я, в принципе, не мог бы себе позволить, в принципе, ввязаться в какую-либо подобную историю. А вот с Ириной что у вас? С Ириной у меня все хорошо. Все хорошо в каком плане? В творческом или в личном? В личном, в творческом. Щодо творчості, то їхній спільний знятий на Мальдівах кліп критики оцінили гідно. Я не знаю, як ти, я не буду мовчати, нас прощатися і зміняти імена. Та й в особистому житті, запевняє Ірина, все ідеально. Леонід, як вона завжди і мріяла, не лише не тисне на співачку та не обмежує у творчості, а й позитивно впливає на її здоров'я. Вже кілька місяців Ірина займається спортом і навіть кинула палити. А я почему-то вдруг, бросив курить, перестала есть мясо, курицу и рыбу, и стала вегетарианкой, случайно так получилось. Не знаю, пока не могу для себя объяснить, но вот так случилось. Звісно, те, що Ірина раптом позбулася згубної звички, одразу викликало зацікавлення преси. Особливо після відвідин парою жіночої консультації. Те, що вона мріє подарувати коханому донечку, Дубцова не приховує. Втім, поки що про весілля між цими двома мова не йде. Для меня главное отношение моего мужчины с моим сыном. Тёме 8 лет, и он все понимает. Лёня оказался очень заботливым, мальчишке с ним интересно. Они быстро нашли общий язык и иногда даже устраивают заговоры против меня. Дивлячись на щасливу і в творчості, і в особистому житті Дубцову, важко повірити, що були часи, коли вона не вірила в кохання. Її стосунки з стоматологом Тиграном закінчилися болючим розривом. За даними преси, співачка ніяк не могла знайти спільної мови з його донькою від першого шлюбу. Кохання не врятувала навіть подарована на заручений каблучка. Не було ніякої таємної свадьби, була просто помовка, було подарено кольцо, штамп в паспорті у мене. На щастя, Ірина нарешті помирилася з батьком свого сина, лідером гурту «Плазма» Романом Черніциним. Після болючого розлучення пара нарешті може мирно спілкуватися. Артем бачиться з татом та дідусем і бабусею. І навіть збирає батьків для спільного селфі. Зайчатіна в чистом віді. Мої! Втім, таких же з Руденком і їхньою спільною донечкою фото, здається, треба почекати. Днями Дубцова на всі заяви преси про свою вагітність відповіла коротко і ясно. Я не при надії. Я со всей ответственностью хочу сделать официальное заявление. В данный момент я не жду ребенка. Я не беременна от Леонида Руденко. Я также не беременна ни от какого другого мужчины на этой планете. А щодо травми на съемках новорічного вогника, то прихильникам немає причин хвилюватися. Нині співачка почувається добре і готується зустріти свята в оточенні коханих чоловіків.